сумме 1,7 миллиона. Скажите, пожалуйста, я знаю, что со стороны облдержадминистрации были запыты, и вам были предоставлены документы на ваши запыты. На сегодняшний день так все и не сдвинулось с места, насколько я знаю. У меня вопрос, сумеем ли мы освоить эти деньги, получат ли оборудование, то, на которое были выделены деньги? Будь ласка, Олександр Сергійович. 11,7 мільйонів. Перш за все, я на відміну від деяких депутатів Росії відношуся шанобливо до депутатів. Вони дозволяють такі висловлення, як інші дозволяються. Так, то, що команда категорично сказав. Що стосується поголовної ділянки, там не 1,7, а 11,7. Що за ну, сказав 1,7, я уточню просто, щоб не пустити нікого мати. Що стосується, чи будуть використані, управління охорони здоров'я хоч і не знаходиться в прямому підпорядкуванні мене по профілю, але я знаю точно, що новоназначений начальник управління почав вивчати це питання, чому до цього моменту не було використані кошти чи там згодом закупівлі. Я думаю, ми найближчим часом, коли ми збираємося ситуацію, ми зможемо дати вам відповідь на ваше питання. Він вам дасть відповіді, чи може я не відповідаю за освоєння коштів. Моя задача формування бюджету відповідно до заходів і передбачення. Хочу зазначити, що це питання на контролі обласної ради, це рішення сесії. На жаль, дійсно воно не виконано. На протязі вже цього року майже кожного місяця, два рази на місяць питання вже знімалися і обіцяю, що тендер буде об'явлений. На жаль, до цього часу він дійсно не об'явлений, тому питання слушне, правильне і я підтримую. Це кошти направлені на обласну клінічну лікарню. Будь ласка, депутат Алабін. Шановні колеги, я хочу повернути вашу увагу до питання змін до програми розвитку освіти в частині виділення грошових коштів на конкретній фірмі. З моменту прийняття нами бюджету, на мій погляд, злочин буде закінчений. Тому я звертаюся до присутніх тут працівників правоохоронних органів і прошу розцінювати мій виступ як повідомлення про злочин у частині щодо частини 2 статті 364 Кримінального кодексу України, тобто зловживання владою або службовим становищем з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе або іншої юридичної особи з використанням службового становища. Я вважаю, що підготовка програми та прийняття бюджету під конкретну фірму – це злочин. Прошу провести об'єктивне розслідування та мені особисто про це повідомити про його результат. Дякую. Дякую. Шановні колеги, пропоную, будь ласка, а чого 6 мільйонів не ділиться на 12 місяців? Будь ласка, шановні депутати,